Репетиція до початку концерту – традиційний ритуал для артистів. Так було і 75 років тому. Полтавська філармонія утворилась одразу після визволення міста від нацистів 24 вересня 1943 року. Тоді оперативно сформовані перші колективи артистів виступали для військових. Це були мобільні бригади, це були якісь акомпанементи, солісти, які обслуговували, в принципі, оце визволене місто, які обслуговували військові частини, бригади. В той час директорами Кананович і Звощиков були першими, які розвивали цю філармонію. Тобто все починалось дуже скромно. З кожним роком існування філармонія розвивалась, збільшувалась кількість колективів, урізноманітнювались жанри виконання. З часом там і було і жінхаранс, там з часом потім була ансамбль «Веселка», який перетворився згодом на пісенно-танцювальний сам «Полтава», тобто і камерний оркестр імені Дмитра Шарумова, наш славний. Тобто концертний ансамбль «Чураївна» вже далі мав розвиток всього з приїздом і на маленьку батьківщу Раїси Панасівни Кириченко. Тобто все йшло до розвитку і до випликування оцього всього, що ми маємо на сьогодні. Тобто ми сьогоднішнім своїм днем завдячуємо тій історії славетній, яка була, яку розвивали. Зараз у творчому складі філармонії 6 мистецьких колективів. Всі вони активно займаються концертною діяльністю як в Україні, так і за кордоном. Цим самим популяризують полтавську культуру. Колективи майже щодня проводять репетиції. Окрема увага приділяється підготовці безпосередньо перед виступами. Перше – звукорежисери налаштовують апаратуру. Саме від них залежить, як глядачі чутимуть виконання артистів. На цю роботу фахівці витрачають близько 5 годин. Все залежить від залу, від приміщення, від не тільки приміщення, від ми ж виступаємо на відкритих площадках, на площадях, стадіонах. Тому що це залежить, це навіть від погоди йти, залежить багато чого. Артисти перед виходом на сцену також проводять свою підготовку. Окрім створення сценічного образу, музиканти налаштовують свої інструменти. Найцікавіше це те, що передує виступу концерту. Це дуже велика підготовка, дуже багато підготовки, репетицій, налаштування інструментів, налаштування свого голосу, зачіски, макіяжу, костюмів. Щодо вокалістів, то вони розпівуються перед виступом. Один із солістів філармонії, драматичний тенор Микола Гармаш, розповів свої секрети налаштування. Скільки потрібно солісту, щоб налаштуватись перед концертом, не знає ніхто. Я можу прийти і за хвилину налаштуватися, можу хвилюватись декілька днів. У кожного артиста є свої якісь заготовки, так скажемо, які він виконує, тільки для нього, які підходять. Я багато років працював в музичному училищі, я розпівуюсь за стандартами там академічного хору. Пройшовши всі етапи підготовки, вони виходять до глядачів. Роботи, розповідає директор філармонії Олег Тищик, вистачає. На цей концертний сезон вже заплановані різні виступи. Камерний оркестр, ми їдемо в Національну спілку композиторів України в межах фестивалю Music Fest. В нас весь час, у нас майже кожен день, і це Полтавська область, ми охвачуємо всі регіони, от. А є пропозиції з інших областей. Тобто це наша, будні нашої роботи. Ірина Щербак, Павло Бардиш, Полтавська телевізійна студія «Місто».